Давно ж тебе не було. Тут є речі, які потребують твоєї уваги. Друзів не можна кидати в біді. Поспішай. Від Тіма Бартона. Як сонце ніч поглине, а море небокрай, час мчати мене впинно і охолоне чай. Тоді чудес країну, як сталося вже раз, навідає єдина і назад поверне час. То час людина? І не та людина, з якою варто ворогувати. Благаю вас, капелюшник у біді. Юна леді, ваш час вийшов. Це добром не скінчиться. Наступного року. Час натякає, що капелюшник рятунку чекає. Привіт, Алісо. Аліса у задзеркаллі. Я приніс вам подаруночок. У 2016-му у кіно.